бути успішним. Прагнеш здобути якісну освіту? Мрієш про світле майбутнє? Тоді приєднуйся до нас! У Краматорське вище професійне металургійне училище. Молоде покоління Донбасу об'єдналося у дружню родину. Ця родина – училище наше, наймогутнє, квітуче, єдине. Ми відкриємо вам світ професій. Зачаруємо високим рівнем. І дорогу в життя окреслим, щоб були фахівцем вигідним. Металургія сім'я найміцніша. Це сплав досвіду молоді й сили. Наше училище найрідніше. Ми є гордістю батьківщини.